Всім привіт! І ось дивіться, що тут мені приїхало. Все-таки та людина, яка мені телефонувала, вона привезла мені цесаря, забрала інкубаційні яйця курей. Ми зробили такий з нею обмін. І ось в мене вже другий цесар зараз іде на карантин. Зараз я його дістану з мішечка, посажу його в той самий вольєр, де був попередній цесар. Давайте, йдіть звідси. Ось у цей вольєр. Зараз ми його відкриємо і подивимося, що за пташку мені привезли. Якщо все буде добре і ці цесарі приживуться, то мені цесарів уже вистачить. Головне, щоб вони потім порозумілися і поділили собі цесарочок. Тому що якщо цесарі будуть нічого не робити, а тільки битися, то це теж дуже погано. Мені потрібно, щоб в мене були самці, які будуть покривати цесарок. Це ось він. Ось такий півник, бачите, білогрудий. Цей навіть більш білогрудий, ніж той, що я випустила звідси. По розміру приблизно такий самий. Єдине, чим він відрізняється, це трішки більшим пір'ям білого кольору і сережки. Бачите, в нього закручені, в цього цесаря, а в того пряменькі. Можливо, ви звернули увагу? Ну, будемо бачити, може це ще й не цесаря, а цесарка, тому що деякі люди путають і думають, що коли сережки закручені, то це є цесар. Але це не обов'язково. Ви могли спостерігати за моїми відео, є цесарки, навіть у мене в господарстві, самки, в яких також сережки закручені. Тому сказати точно по сережках ніколи не можна. Я сама помилилася, хоча думала, що в мене були цесарі. А вийшло так, що в мене тільки цесарочки. Тому ось ця людина привезла мені ось таку пташку. Я буду за нею спостерігати. Якщо вона буде видавати такі звуки, які має віддавати цесар, то буду рахувати, що то цесар. А якщо ця пташка почне курликати, як цесарка, то тоді людина помилилася і замість самця привезла мені самку. Тоді в мене буде надія на тих двох самців, що в мене є. А якщо це самець, то це буде третій самець. Потім він посидить тут в карантині, я його знов випущу, якщо все буде добре. Ой, злякалося. Побачимо, хто це. І будемо спостерігати за формуванням нових сімей цесарок. Ну все, залишаємо його тут. Водичка є, кукурузка і овес там є для нього. Принесу ще йому пшенички. І все, потім буду вас тримати в курсі, як там мої цесарки, як в мене що відбувається. Якщо в мене все вийде і цесарки порозуміються, і це інший буде цесар іншої крові, то в мене виходить, що в мене вже настільки різнокровні в цьому році цесарки, що вже інбридінгу взагалі не буде ніякого. Тобто це вже буде із 5 хазяйств різних. Зовсім-зовсім інша кров. Ось так, бачите? Так що, ось такі у мене знов відбуваються зміни на хазяйстві. Ну, постійно щось рухається, якийсь рух відбувається. Ось отак, бачите? Привезли сьогодні ще цесаря, якщо це цесар. І все, потім я спостерігаю за ним і вам розповім, чи це цесар, чи це все-таки цесарка. Ну, схоже на цесаря, але будемо бачити. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.